Вітаю, час дізнатися про погоду, яка чекає нас у четвер. А вона, здається, нарешті згадала про те, що наближається літо. Четвер, 25 травня, у Дніпрі буде сонячним та теплим. Нічна температура становитиме 11 градусів тепла, денна підніметься до 22 з позначкою плюс. Вітер зміниться на південний, помірний. Його швидкість не перевищуватиме 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. Гарно почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В області четвер також ясний та теплий, опадів не передбачається. У Марганці та Нікополі вночі 11 градусів вище нуля, в день повітря прогріється до плюс 20. У Кривому Розі вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 11, у Жовтих Водах – 9 вище нуля. В день в обох містах очікується 22 градуси тепла. У Кам'янському та Новомосковську вночі 11 з позначкою плюс, у Павлограді – 9 градусів тепла. В день у Кам'янському плюс 22. В Новомосковську 21, вище нуля. Найтепліше у Павлограді – плюс 23 за Цельсієм. А у мене все. До зустрічі, як завжди, на 9 каналі.